Радіо на дотик. На дотик. Якщо можна, трохи вашої історії, тобто про ту весну 22-го, про той момент, коли ще був зв'язок і коли він перервався. Дякую вам за ваше запитання. Насправді, події весни 22-го року назавжди закарбуються в моїй пам'яті, тому що я зустріла цю війну в місті Маріуполь. Я проживала останні 2 роки перед війною в місті Маріуполь разом зі своїм чоловіком. І так, була напружена така обстановка в місті Маріуполь, але ніхто не вірив, що дійсно може бути таке. Тому я вирішую, що я залишаюся в місті Маріуполь разом зі його бабусею, тому що він сирота, і ми залишаємося, і так ми намагаємося вижити. На той час мій чоловік знаходився в Львівській області на навчаннях, і тобто його фізично не було в місті Маріуполь, але вже 26 лютого він приїжджає, 22-го року він приїжджає до міста Маріуполь. Тобто на третій день повномасштабно. Тобто по факту вже коли вже йдуть бої, кровополитні бої. У мене такі були змішані почуття, тому що я була одночасно і рада, що він тут, а поряд зі мною. І одночасно в мене була така тривожність за його життя, за його здоров'я і взагалі за місто. Ось, у нас зник зв'язок в Маріуполі 2 березня 2022 року, і відтоді я не чула свого чоловіка аж до 18 березня 2022 року, коли я виїжджаю з цього міста. Можливо, його настанови мені все ж таки допомогли вижити в цьому місті, в цьому жаху, тому що ну там практично нереально було вижити. Це була вижити. Блокада вже, 86 днів повної блокади і 82 оборони, так. Так, так, він завжди мені говорив, що спочатку холодний розум, потім емоції. Він захоплюється медициною, він преподавав інструктажі для бійців з медицини, і назавжди вдома були, він закупляв аптечки так. І деякі маніпуляції я знала сама, як робити. І, мабуть, завдяки цьому я вижила в місті Маріуполь, тому що мені просто було боляче те, що коли на драмтеатр спустили бомбу, я була там, і я побачила, як чоловік просто стікав кров'ю, а я не могла йому нічим допомогти, тому що в мене просто фактично закінчилися знеболювальні, турнікети, там, жути і так далі. Тобто це було жахливо. Потім я виїжджаю, і 18-го, так? Так, ми з ним зв'язуємося вже 26 березня, ми плачемо, просимо пробачення один одного. Але потім... А він на Азовсталі вже. А він, ну, він ще не був на Азовсталі, але вже до цього ближче так йшло. І вже тоді, 7 квітня 2022 року, він отримує поранення середньої важкості. Це осколки поранення від авіабомби. І тоді в нас зникає з ним зв'язок аж до 16 травня 2022 року. Тоді він мені написав: не хвилюйся, все добре, все буде добре, все нормально, ми тримаємось. Деякий час не буде зв'язку, але сподіваюся, що скоро повернуся додому. Тобто з цими словами я жила, так, і я розуміла, що... А ви зразу в Запоріжжя приїхали, так? Так, і тут так. Вже і залишилися. Так, так. Я з цими словами жила і до сих пор живу, що все буде добре, я його дочекаюся додому. Тобто виходить, що після того травня вже з ним поговорити або списатися не було можливості. Так, все вірно. Десь було, ну зараз ми в темі безвісті зниклих за особливих обставин, тобто під час війни, і тут же і про полонених. Йдеться про те, що треба оформлювати, ну, є оці моменти, як треба поводитись рідним, що треба давати інформацію Національне інформаційне бюро, координаційний штаб з питань поводження, і отримувати підтвердження статусу полоненого, військового полоненого. Чи є такий статус вашого чоловіка? Так, обов'язково потрібно зателефонувати на 1648, це Національне інформаційне бюро, та повідомити, що ваш чоловік або брат, або ваш рідний зник, або в полоні, і отримати
заповнити анкету, тобто це базові прізвище, ім'я по батькові, дата народження, звання, підрозділ і де саме зник. Ось, а потім, звісно, звернутися до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, тобто це єдина організація, яка надає допомогу рідним, тобто це не тільки обміни, вони займаються і психологічною підтримкою, і деякими юридичними питаннями, тобто це дійсно все для нас, тому що ми можемо приїхати туди фізично, поговорити з тими людьми, які дотичні до обмінів. У нас є цей східний регіональний центр, який в Харкові знаходиться, так, і так. Вони сюди приїжджають час від часу в Запоріжжя. Були от 17 травня вони приїжджали до Запоріжжя. Ось, ну я більше до Києва їжджу, тому що в нас така... А, є центральний, так. Так, центральний, тому що в нас дійсно складна ситуація, тому я їжджу до Києва, і в нас щомісячно проходять... збори, тобто коли можна записатися на зустріч, і родичі так збираються на цю зустріч, і ми обговорюємо питання, які нас дійсно турбують. Представники координаційного штабу відповідають на наші запитання, тобто допомагають вирішити запитання. Тобто ось так це працює, обов'язково потрібно до них звертатися, і якщо, наприклад, ваш рідний засуджений, то звертайтеся до Вікторії Петрук, вона особисто на зв'язку з вами, і вона відповідає на WhatsApp-і, тобто обов'язково до неї звертатись, вона скаже, що робити далі. Так, бо за ці два з гаком роки вже є вироки цієї недодержави і вже є засудження, причому там шалені ці 20 років, 25 років, і знаємо і про запоріжців, які з Азова, знаємо про ці страшні судилища, і це інший вже формат, тобто одна справа військовополонений з підтвердженим статусом, інша вже засуджений, але це все наші захисники і наші герої. Ви повернулися якраз, я так розумію, з такої зустрічі в Києві, чи це так, недавно? Так. Стосовно Червоного Хреста, на жаль, наші рідні не бачать його там, хочу зазначити стосовно цього, і ми вже зібрали петицію, тобто на сайті Червоного Хреста в місті Київ є петиція, яка прохає припинити зв'язок російських полонених з їхніми рідними, тому що ми не маємо такої можливості навіть не отримувати листа. Але вони мають. Ось. Тобто ми створили таку петицію, тому, будь до ласка... До Червоного Хреста ця так, петиція? Так, так, звісно. Ну, тому що вони повпливали, да, вони можуть. Стосовно засудження, на мою точку зору, ця ситуація дійсно вийшла з-під контролю, тому що дуже багато наших бійців, особливо з полку Азов, вони отримують дійсно шалені вироки, це 25-30 років та довічні ув'язнення. Їх відправляють в дійсно самі страшні тюрми Російської Федерації, тобто через хвору фантазію росіян страждають наші рідні. Вони приписують видумані злочини, тобто ті злочини, які вони по факту скоїли самі ці росіяни. Так. Ось. Стосовно мого чоловіка, він отримав в січні 24-го року, він отримав довічне ув'язнення. Вже було судилище теж, да? Так, так. Ось вчора також було судилище над бійцем полку Азов, він отримав знову довічне ув'язнення. Їх відправляють, звісно, в самі страшні тюрми в Російської Федерації, тобто їх можу перечислити. Це Чорний дельфін, це Полярна сова і Сєвєрний волк. Це десь ледь не за полярним колом, ну, тобто десь на півночі. Десь. Так, зараз мій чоловік знаходиться за полярним колом. Я навіть не могла подумати, що таке можливо в 21-му столітті. Так, я таке бачила тільки в фільмах, розумієте? Я ніколи не думала, що це може статися саме зі мною, з моїм чоловіком. Зв'язку в мене з ним немає. Листів також я не отримую, тобто я просто дізналася про його місце знаходження через адвокатів, так, які допомагають нам хоча б вияснити, де саме. Перебувають. Це вже не перший випадок, що їх відправляють на північ, тобто ми самі розуміємо, які там умови, це мінус 50 градусів зимою, а літом це шалені комарі, тобто дуже багато інфекцій. Тобто, по суті, виживання. Ось, і єдине, що я хочу зазначити стосовно цих всіх тюрм, те, що вони залишаються на 3 місяці на ізоляції в одиночці. Тобто, це можна зійти з розуму реально. І, тобто, якщо ти вижив, тебе відправляють на роботи, важкі роботи.
І я не вважаю, що вони заслужили на таке ставлення до себе. Вони... Враховуючи, що їх мали обміняти в одних з перших обмінів. Це так. Був наказ, вони не просто... Ну, це ж, я про це говорили, що це ж не був полон. Їх не захопили в полон, вони не здалися в полон, вони виконали наказ. І це були гарантії, які порушені повністю. І от і Міжнародний Червоний Хрест так глибоко стурбований. Так. Так, ми дійсно вірили в 3-4 місяці. Я вам чесно скажу, що і хлопці вірили в це, але ми розуміємо, з ким маємо справу, з країною-агресоркою, те, що вони просто виключають азовці з списків обмінів, вони не хочуть їх обмінювати. При цьому є шалена пропаганда, яка створювалася роками. Ми зараз намагаємося фільтрувати цю пропаганду, тому що вони ті, які стояли на смерті, вони ті, які захистили нас, і тому я вважаю, що про них має бути звучати тільки самі героїчні слова. А те, що все-таки от Запоріжжя – те місто, де наймасовіші такі зібрання, от як такі акції, як була 2 червня, «Не мовчи, полон вбиває», і це, направду, це ж не просто полон, це повільна смерть, ну, тобто їх вбивають там, але так. Називають це полоном. Ну, як все, що робить Росія, називає одне, робить інше. І тут, в цьому сенсі, от такі масові акції, тому що багато людей, які зараз тут, багато рідних, які зараз тут знаходяться, знайомих, робимо тут ці акції, інформуємо про це, знаючи, от як ваш чоловік знаходиться за полярним колом, ну, і ваші листи не доходять, не те, що інформація про такі акції. Ну, наскільки це їм може допомогти, на вашу думку? Дуже гарне запитання. Дуже багато задає таке питання стосовно акції, чим вони можуть допомогти. У мене єдина відповідь на це те, що ми нагадуємо суспільство, завдяки кому ми зараз можемо жити у вільній країні, тому що вони стримали таку російську навалу на це місце. Це дійсно кровопролитні бої, це постійні бомбардування літаками, всім іншим, кораблельна артилерія. Ну так, всі види зброї, які можна, які були в Росії на той момент, вона застосувала. Так, всі, окрім ядерної. Так. Ми нагадуємо суспільству, що наші рідні до сих пір в полоні, вже пішов 3-й рік, на жаль, і вони дійсно ті, хто потребують допомоги, тому що полон – це розтягнута смерть в часі, і вже відомі летальні випадки, на жаль, те, що повертали тіла з полонів, і ну, насправді це дуже страшно. Я спілкувалася з однією мамою, яка отримувала тіло з полону. Це насправді дуже-дуже важко її слухати, і у нас є хоч надія, а в неї вже немає цієї надії. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу долучатися і підтримувати. Так, так, щонеділі о 12:00 це в Києві, так, в Запоріжжі ми організуємо по-різному, тому що, на жаль, ситуація в Запоріжжі нестабільна. Ось, наскільки я знаю, що в Дніпрі організовується щонедільно також. Там і ви організовували виставки, наскільки мені відомо, і фотопроєкти. Ось тому, будь ласка, долучайтесь до цих акцій. Вони дійсно важливі, тому що, наприклад, коли вони повертаються з полону, вони посміхаються, коли ми показуємо ці фотографії. Ага. Те, що ми вас не забули. Ми вас пам'ятаємо. Так. Да. Хоч вони далеко, але я сподіваюся, що вони відчувають цю долю підтримки, те, що про них не забули, ми пам'ятаємо, ми боремося і ми їх дочекаємося. Радіо на дотик.